Німецькі війська з'являться в Україні, коли нас візьмуть в НАТО, та що вибухало на Росії. Я, Дарина Трунова коротко про головне на 24 му каналі. Усі системи ППО, які можуть бути надані Україні, будуть надані. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. Їх передадуть для захисту енергоінфраструктури. Нагадаю, Україна просила країни НАТО про 20 систем ППО. Ми обговорили, що робити, щоб Україна отримала додаткові системи ППО для захисту своєї критичної інфраструктури. Як ви знаєте, у світі немає надлишку систем ППО, але на засіданні у вівторок була чітка домовленість про те, що партнери підтримують Україну. Ми робимо все можливе, щоб всі ті системи ППО, які можливо передати, були передані в Україну. Крім того, Рютте пропонує Україні відкласти будь-які мирні переговори з Росією допоки союзники не нададуть більше зброї, бо це допоможе укріпити позицію на переговорах. І нові засоби ППО ми отримаємо вже цього місяця. Вони потрібні для захисту об'єктів ядерної енергетики. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Росія провокує ядерний інцидент з глобальними наслідками. Це велика небезпека не лише для України, тут відстані не допоможуть. Час відіграє ключову роль, і наша ціль до кінця року поставити ці системи для захисту конкретних об'єктів. До приходу Трампа на посаду рішення про вступ України не виноситимуть. Про це заявила глава МЗС Латвії. Додає, що українська армія, загартована у боях, стане важливим активом НАТО. Загалом, ми, як політичні лідери, домовилися, що Україна буде членом НАТО. Питання в тому, які умови, коли, і очевидно, саме тут альянс повинен об'єднатися. Всі члени НАТО зараз чекають, коли нова адміністрація США почне працювати. Це один з аспектів, про який говорять чи не говорять, але це реальність. І Трампу пропонують три мирних плани: у всіх замороження конфлікту та призупинення запрошення України в НАТО. Про це пише Reuters. Однак, який план обере Трамп, побачимо вже невдовзі. А тим часом в США з командою Трампа зустрічається глава офісу президента з намірами зберегти підтримку України і надалі. А на Росії нова бавовна на Рязанщині в районі російської авіабази Дягілєво лунали вибухи. Це одна з ключових. Авіабаз стратегічної авіації окупантів, як завжди, місцева влада каже, що збили усі БПЛА і руйнувань немає. Але не тільки на Рязані було не до сну у новоросійську безпілотники, атакували порт. Там базуються ракетоносії, які беруть участь в обстрілах України. Повідомив керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. І ще БПЛА долетіли до казарми спецназу Кадирова у Грозному. Про значні руйнування повідомляють пропагандистські телеграм-канали. Німецькі миротворці можуть з'явитися в Україні. Цього не виключає глава МЗС Німеччини. А Лена Бербок каже, завдяки такій підтримці може тривати перемир'я, досягнуте шляхом переговорів. Пише Шпігель. Міністерка зазначила, що Німеччина усіма силами буде підтримувати усе те, що служитиме миру у майбутньому. А натомість окупанти готують новий наступ. Росія підготувала 300 човнів, щоб форсувати річку та просунутися до західного берега Херсона. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Нещодавно вони атакували козацький острів поблизу Нової Каховки. каже із середини липня окупанти посилили обстріли міста. За цей час сталося майже 10 тисяч атак. Загинуло щонайменше 37 людей і сотні. Отримали поранення. І росіяни щодня штурмують наших захисників на Херсонщині. Вони намагаються закріпитись на острівній зоні. Про це заявив речник села Борони Півдня Владислав Волошин. Та додав, що росіяни наразі тренують форсувальні штурмові групи на полігонах на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Вони залучають до цих тренувань катери так званої Дніпровської флотилії. Дивізіон, яких був перекинутий на тендрівську і кінбурнську косу ще на початку осені, вони відпрацьовують елементи, скажімо, форсування водних перешкод, переправу десантних груп, але це для штурмів і форсувань малими групами піхоти. Системи ППО, які отримає Польща, будуть захищати повітряний простір країн НАТО. Зокрема, вони повинні захистити логістичний хаб, задіяний для поставок допомоги Україні. Про це повідомив міністр оборони Польщі. При цьому він називав драматичною ситуацію з авіаударами Росії по Україні. Польща прифронтова країна. Порушення повітряного простору були в Польщі, Румунії та Латвії. Нам потрібно посилити охорону повітряного простору. Ну а натомість проект ракети Паляниця вийшов у серійне виробництво. Про це заявив міністр оборони Рустем Ум'єрав. За його словами, також масштабували серійне виробництво крилатих ракет Р 360 комплексу Нептун. Модифіковані ракети тепер здатні вражати цілі на більшій дальності. І також у Мерав підписав наказ, який запроваджує нову штатну посаду у кожній бригаді ЗСУ, уповноваженого із закупівель. Це має допомогти розмежувати бойові обов'язки військових і завдання, пов'язані із закупівлями. Ці фахівці відповідатимуть за планування та організацію закупівель, підготовку тендерної документації, аналіз ринку, пошук постачальників. Завдяки цьому закупівлі для наших підрозділів здійснюватимуться швидко, прозоро та з урахуванням реальних потреб воїнів Росія. Причетна до ста гібридних атак у Європі. Лише цього року в ЄС сталося пів тисячі підозрілих інцидентів. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії. Каже, Росії треба надіслати потужний сигнал, що таке у ЄС терпіти не будуть. Що чекає на південну Корею? Опозиція країни подала законопроєкт про імпічмент президента. Сок Йоля звинувачують у держраді після того, як він оголосив воєнний стан у країні на 6 годин. Водночас міністр оборони країни вже подав у відставку. Повідомляється, що він особисто запропонував президенту оголосити воєнний стан. Екс-заступника голови вищого господарського суду Артура Ємельянова відправили під арешт без застави. Згідно з підозрою, він разом з іншими суддями побудував бізнес на судових рішеннях. За побажання замовників та потрібні рішення окремі судді, начебто, отримували хабарі. Організатором бізнесу називають колишнього високопосадовця цього суду. За даними УП, це екс-голова суду Віктор Татьков. І цигарки зростуть у ціні. Депутати проголосували за підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Про це повідомив народний депутат Ярослав Желізняк. каже з наступного року вартість пачки цигарок зросте приблизно на 40 гривень або й більше. І приємна новина: ЮНЕСКО визнали писанку культурним надбанням людства. Таке рішення ухвалили на сесії комітету ЮНЕСКО. Усього в списку нематеріальної спадщини 611 елементів. Від України це вже четвертий об'єкт, і це усі новини на сьогодні. Побачимось уже завтра на 24-му каналі. Не забудьте написати свої думки та коментарі щодо почутого.